Користуючись нагодою, хочу сказати тобі декілька слів. Вчора ти вступив у таку нелегку дорогу шестидесятників. Якщо ти не прийшов до рибалки до шестидесятників, то з сьогоднішнього дня тобі придеться прийти. Спині в тебе є, все тут є. Лови, будь ласка, рибу. І тільки не кажи жінці, що не рибалку, а тобі потім в інтернеті фотографії, що ти лежиш, два ящика горілки і дві щуки коло тебе лежить. Я тобі дарую цю... Подожди, а яких щук ти маєш на увазі? Так, а тут тебе не хороших щук. Але... Ми з тобою познайомились, мабуть, в 2008 чи 2007 році, так? Перед Індією. Так, перед Індією. І шляхи розходились, сходилися. Був у нас общий друг, Григорій Миколаївич, твій вчитель, Царство Небесне. Я хочу подякувати тобі, ну я вже казав Олександру Анатолійовичу, що от я в цій компанії працюю. Тобі здоров'я, здоров'я, здоров'я. Так як ти відносишся до роботи, хай всі відносяться до роботи. Я стараюсь також відноситися так, як ти. Я вже трошки, ну, чуть-чуть старше на пару років. Да? Да. Але нема різниці у віці, є різниця в розумі. Правильно, так? Да? Здоров'я, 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 добробуту, добробуту. І саме головне, Божої благодаті на твоєму життєвому шляху. Сам п'ю і вас всіх запрошую. Всіх прослідкую, всіх до єдиного. Будь ласка. Так, всіх морозу не гасує. Давай, я розумію. Це ж треба, Іван. Ви не як батюшка. Іван. Да. Місті ж поїдемо, ти ж покажеш, як да, накидати. У нас компанії нас ждуть. Все. Ну тепер ти... Тепер ти, Валерій Ніколаївич, у нас какая там качка, конечно, була. Это саме на рибалку з шеєю, да? Это віде казни. Так, не, ну нормально все. Я тоді по полоки йому замусити буду. Зарабатывать. Так, молодежь. А, молодежь, я, да, справа со мной вся молодежь. Так, давайте. Я проверю, покажи рюмки свои. Не надо ля-ля, я жду. Давай. Давай, Юрий Николаевич. Юрий Николаевич, я ничего не понимаю. Давай, давай. Сергей Сергеевич, давай, давай. Валерий Николаевич. Давай. Ваше здоровье. Давай, подъем, подъем. Я не бачу. Я говорю. Ну, конечно. Так. Я лично могу засвидеть. Так, жду. Я не понял. Жду, чекаю. Все. Все, Валерий Николаевич, твоє здоров'я. В Харківській області, місті Харків, ще в Україні, там головного бухгалтера, прежде всего, женщине. Наталья Николаевна, пожалуйста, всем налить. Ну, Валер, ты помнишь, как мы с тобой познакомились в гостинице «Металлист»? Первый раз. На офис там будет. Кто я знаю. А что там сразу задумалась? Я хочу сказать, Валер, легкий ты человечек в общении, по жизни. И приятно мне с тобой было и общаться, и работать. Поэтому... А, прошу прощения, пан майор. Теперь же ж просто так и не обратишься. И уже на колено падать не будет. Не будет уже. Так что, пан майор, сегодня 50 лет. Так я хочу выпить за эту середину жизни. За середину. И еще 50 оставшиеся. Я имею в виду
до полного совершеннолетия. Я себе представил уже. Совершеннолетним казаком. Блин, так ты майор и генерал был? Ну тут важно, да? Я сошел. Не, я готов был. Тоже я типа генерал. Там генерал, как майор, я генерал был. Есть предложение. Дадим слово Аксакалу сахарной промышленности Валерию Афанасьевичу Турчаку и после него сделаем небольшой перерыв. Наливайте. Дорогой Васильевич, я тебя знаю давно, Сокле, цикл перерабатывающий цех, мастер даже поставлен. Ты двигался, постепенно, и вырос ты, так сказать, уже натурального мастера своего дела. Поэтому я желаю тебе, чтобы ты дальше продолжал расти, и никогда не останавливайся. Годы це ще нічого не говорить, а от самому це дуже важливо. Значить, добра тобі здоров'я і всіх человеческих дел. Спасибо вам. А як у вас прорвало на пенсію Савенського загранзаводу? На пенсію прорвало Савенського загранзаводу? Карні 68 телефонів. Ми ще розкажемо. Це було 50. Історії напишемо. Це було 50. Це вже 50. Так і 50. Варіант. Запутує сліди. Тише, та 10 хвилин пошло.
что с тобой было раньше. Ты меня научила летать, значит, мы должны так жить. Возглавляє молодіжне крило, він є правою рукою Валерія Миколаєвича на об'єкті. Хай він розкаже, як він зумів праву цю руку, де що, щоб молодіж не брала такий приклад поганий. Юрочка, я ж уже майор, ти по скромному. Так, майор, ну я ж, як завжди. Счастья, здоровья, все мы будем на работе. И больших достижений. Ну и все. Я много не могу. Где врачи? Але вы бачите, что опыт не пробьешь. Что правая рука, что лево, тримає міцно. Не, ну а я же без цього. Если вы не вола, то если мы не парни, то волга не река. Сто процентов. Не, так. Расскажи. Ну, давайте не будем. Радуемся новостью, что закрыли вовремя аппараты. Сложили полы. 1 мая. Ну, заходь, со мной идешь. Бригады, приодержишь, ясно. Пошли со мной, ну пошли. Заходи, говорю, Николаевич, я же заходил, радуешь. И тут мне, ты такий сякий. Вот они тебя не слухают, ты, в общем, гибка грязь. В итоге радость моя закончилась, и кажу Олег Николаевич, Олег Николаевич, за что ты мне, кажу, наругал? Кажу, я пришел с радостной новостью, а ты меня вот так вот ни за что сразу встретил. Это нормально, Олег. Так что я теперь лучший раз ко мне не заходил. Не, Юр, все врачи я потрачу. Не, не врачи по-любому. Юрий Николаевич, ну я должен тебе сказать спасибо, я встаю за то, что ты сделал, ты уехал. А твоє дітище, і внук моє, і твоє,
працює і сьогодні завод дякує тобі, хоч тебе нема, там завод дякує. Саме головне це Ігор. Да, ну Ігор, да, це, а Кривов. Це ж самий розробочий. Да. Так що, як ти сидів вдома, ти конусав. Разве только обои? Ну, это классно. Обои. Трёшка мне. Это такую работу. Там же много людей. Девушка, все у вас не оставили. Жом зашила. Да. Шановні друзі, пора перейти до офісної частини нашого благородного засідання. І, в лице Сергія Сергійовича Шумилова, молодіж нашого сахартомата. Спасибо. Валерий Николаевич, хочу выпить за хорошего человека, руководителя. Знаю вас относительно недавно, но всегда вы приходите с хорошим настроением, с хорошим словом, всегда умеете подбодрить. Валерий Николаевич, желаю вам долгих лет хорошей жизни, счастливой. За вас, Валерий Николаевич, с днем рождения. Спасибо. Не стыдно. Я даю слово не п'ющому человеку Вячеславу Николаевичу Дубко. Витальевичу. Как не пьющий? Вячеславу Витальевичу, ну как не пьющий? Он готовится. В Америку готовится, отвечает. Чтобы что, заболел? А? Заболел. Анатолий Иванович, я его закодировал, Тимошак. По фотографии. Я просто понял, Николаевич, я вас поздравляю с днем рождения. Желаю вам счастья, здоровья, успехов. За ваше здоровье, за вашу семью. Спасибо. Ура! Ой, слава, полночно стоял. У нас сегодня молодежь, было другое крыло. Мы дадим слово головному инженеру цукрового завода. Йосипович. Беда не то, що мене любиш, це біда, що ми тебе не можемо любити. Я рад тобі, зараз, якщо чесно, ти собі грав одну роль Єрмаш, Любов. Не знаю, але я пам'ятаю. Зараз ти приїжджає, бачу, Джепера приїжджає, Єрмашка, ти мене сюди здачі. Ти коли б не приїхав? Які сюди здачі? Не смішно. І коли він приїжджає, ну, Валера, я тобі серед як, ми з тобою Єрмашем, серед тебе ждала по заводу, потім. Бачив, дівузі робив, кажу, Валька, йди розберись. Він бачив, дівузі пригнув в офіс, вийшли, там
Говорю, Валера, таблетки, Иисус, все нормально, говорю, не может быть, там, никому не есть. Говорю, ты завод запусти, потом не есть, говорю, брат. Потом, Валера, тебе здоровья, счастье это наш, я рад, что и тебе. Ты стал сокалом, кстати, у нас таких, блин, як шашек немало. Хтось подарок, ну вже побіч. Ти наш, ти такий. Я рад, що Зоя, а хто ваш наладчик на Єрзіно? Кайда. Та ти що, а я ж підтанцую. Кайда, та ти що, а коли ж нас приїде? Каже, може через 20 днів. Говорю, та ти що, дзвонить Валька, гаї, ну ладно, що мені тобі сьогодні нужно. Я рад тобі. Ти наш, ти дуже наш. Ми зробили, ну не ми зробили, давай там прямо директор це зробив. Те, що ми хотіли це зробити. Сім'я у тебе хороша, все тебе хороше. До нас приїжджають саме ці комп'ютер зовемо. І краще приїхати раніше, немножко до вас ми зовемо. Я як пам'ятаю, блін, заходить на планірку булава. Говорить, кабеля горить. Ну, хто побив на кабеля? Я кажу, не лекар, побив механік. Я пам'ятаю, при тобі мене були, ми там все. Напряження. Я чесно кажу, я рад, що таке є, що таке наш. І все, Вера, то 50, тепер 50, так? Валя, тобі здоров'я, до нас приїжджай, щоб не було. Я тобі не буду. Ми тобі дзвонимо напряму. А ми здобуваємо, так? Чоді буде вирку, чоді буде. Ми так і будемо пувати. Моє тобі здоров'я. Щоб таке сталося, як ти є. Приїжджай почаще до нас. І я скажу чесно, приємно. Я ніколи не бачив костюми зараз. Ти бачиш, коли йде в костюми. Цар, добрий день, цар. І ми йдемо, так? Потім моє тобі здоров'я. Люда, бери його. Потім це не саме посліє цар Савин. Дякую. Спасибо. Накидалися вже. Передаю от тої компанії, де мені його. Дім, слово розбадяжить, що я так кажу, в мене на Тимошенко є одна операція, строго третя продукта. Її звати Люба. Я її при всіх кажу, Люба, ти мені вибач, але я тебе називати Люба Бадяжниця. Ну, у нас так, третій продукт валяться на зелені основи, або на перетяжки, після основи. А вона це може білу, може що угодно натягнути. Бадяжниця, що порядок. Я називаю Люба Бадяжниця. Так от, щоб розбадяжити останній молодіжний круг, я хочу надати слово Криницькому. Це із того з возрастної категорії, яка не підлягає молодіжній категорії, але мишлення у молодіжі. На Любу Бадяжниця. Що ви наливаєте? Як ти ще раз дієте? Ну, Николаевич, мы уже 9 лет рады. 10, да. Как минимум 10. Начало с Вецарей. Ты пошел выше. И дай Бог идти выше еще. Спасибо. Добрый день. Сейчас поедем. Спасибо. Кстати, вы стоите далеко.